продовжимо рубрику «Вибори 2014». Кандидат у президенти Олег Ляшко зустрівся з чернівчанами. На центральній площі одіозний політик виступив з гучною промовою. Олег Ляшко говорив про необхідність відвоювати окуповану територію Криму, а також захистити від диверсантів східну частину держави. Сам ж запевнив, що боротиметься з окупантами та відстоюватиме територіальну цілісність України. Завдання майбутнього президента України – це навести лад на Донбасі. Бо якщо ми цього з вами не зробимо, Путін не зупиниться на Донбасі, він піде далі. Спочатку вони захопили Крим, тепер вони хочуть захопити наш Донбас. Далі Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон, а потім дійдуть до Чернівців. Тому наше завдання сьогодні, номер один, це завдання захисту України, її територіальної цілісності, суверенітету, незалежності. І саме з цією програмою, з цією метою я йду на президентські вибори.